Вінницькі інновації в дії. Систему автоматичного відкриття замків в укриттях почали встановлювати у багатоповерхівках. Якщо буде повітряна тривога, то система автоматично відчинить двері, і вони будуть відчинені, поки буде лунати повітряна тривога. Коли ж небезпека мине, замки автоматично закриються. Таку систему у Вінниці запустили першими в Україні. Обладнати її за бажанням мешканців можуть в будь-якому будинку. Голова правління відповідно звертається до відділу по розвитку СББ міської ради. Що стосується житлових будинків, які обслуговують управляючі компанії, старший по будинку звертається до управляючої компанії, і це питання вирішує вже саме вона. Встановлюють таке обладнання протягом дня. Процес відбувається в декілька етапів. Перше – це монтаж самого обладнання безпосередньо на місці. Друге – це підключення до зв'язку та перевірка його з сервером передачі даних, які розташовані в нас. Випробують першими цю систему мешканці висотки в районі Вишенька. Містяни зізнаються, раді, що в разі тривоги зможуть швидко перейти в безпечне місце і врятувати від небезпеки перехожих та сусідів. Були випадки, наскільки я знаю, в Києві, що не було доступу і загинули люди, тому це актуально, звичайно. Не буде проблем для людей зайти у власний підвал і коли загрози атаки немає. Мешканці можуть відкрити двері за допомогою додатка в телефоні. В деяких власників є в підвалах власні приміщення, які закриті також. Вони там зберігають якісь свої речі, тому що в них був доступ до підвального приміщення в нормальних умовах. В них буде в додатку доступ власне, до відчинення цих дверей. Нагадаємо, систему автоматичного відкриття дверей раніше вже почали встановлювати у навчальних закладах нашого міста. Там роботи майже завершені, тобто залишилось встановити системи в закладах, де потрібно замінити двері, щоб вони відповідали вимогам системи, а також в тих закладах, де ведеться ремонт найпростіших укриттів. Всі витрати на придбання замка для автоматичного відкриття дверей в укриттях та його встановлення бере на себе міська рада.